Владу громадам, голосно декларують ініціатори реформи децентралізації. І наголошують, що ця реформа була розпочата саме для того, аби передати владу з верхівки на місця. Мовляв, створивши об'єднані територіальні громади, люди в маленьких селах, селищах і містах будуть самі вирішувати, як їм жити, що робити і на що витрачати зароблені громадою кошти. На Миколаївщині в об'єднані територіальні громади вже об'єдналися третина сільського населення. 19 ОТГ вже повністю сформовані. Ще дві чекають на вибори. Ще 6 потенційних об'єднаних територіальних громад будуть створені найближчим часом. Здавалося б, люди повірили в децентралізацію. Та як бути, якщо мешканці села хочуть в одну громаду, а сільський голова тягне їх до іншої? Саме така ситуація склалася в декількох селах Березанського району. Тож, хто має вирішувати, кому і з ким об'єднуватись? Чи працює принцип добровільності? І що треба робити, якщо ви вирішили об'єднатися з сусідами і створити територіальну громаду? Про це сьогодні у програмі. Це село Данилівка Березанського району Миколаївщини. Поки що Березанського. Бо люди хочуть приєднатися до Нечанської об'єднаної територіальної громади. А вона в іншому, Миколаївському районі. Вообще, я считаю, и это не только мое мнение, это мнение большинства жителей села, что нам надо присоединяться к Нечаеву. Почему? Потому что, ну, во-первых, есть уже села, которые к Нечаеву присоединились. Ивановка, Комсомольская. Мы слышим отзывы людей. Ми слышимо, що вони говорять. Мешканці кажуть, коли на селі почали говорити про створення ОТГ, відразу було дві пропозиції – приєднатися або до Березанки, бо та є центром їхнього району, або до Нечайного, де громада вже створена, яке знаходиться зовсім поруч. Нібито провели опитування, але селяни впевнені, що його результати підтасували, адже попри думку більшості, сільський голова вже мав намір винести на розгляд сільської ради питання щодо приєднання саме до Березанки. Как получилось так, что 90% села, ну, населения сельского проголосовало за Нечаянное, а тут раз, никто не объявлял, что будет какая-то сессия, что Каражей там кого-то что-то собирает. И все. И мы уже на Березанке. Это только благодаря тому, что люди случайно узнали о том, что там ведется заседание какое-то при закрытых дверях. И вы слышали, вот даже сейчас я ему задавала вопрос, почему не было оголошения. У нас больше, чем полсела не знают о том, что там сборы какие-то, вообще ни о чем люди не знают. Я считаю, что нам надо присоединяться к Нечаянному. Там есть хозяин, у руля должен стоять хозяин. И пока хозяина не будет, порядка в селе не будет. Березань хотіла, як і завжди, тихенько все провести. Але у людей є шанс. Шанс і взагалі, головне досягнення демократії – це вибір. У людей повинен бути вибір. От люди і роблять свій вибір. Зараз на дебатах люди вирішать, куди їм краще йти. Дізнавшись про те, що сільська рада готує документи щодо об'єднання з Березанкою, люди повстали і зібрали сходку. Смотрите, как получилось. 90% села, населения проголосовали за Нечаянное. Тут выплывает, что нет, все-таки оказалось, это Березанка. А как же так получается? Сам не виноват. Мои, что значит сами не виноваты? Это значит виноват тот, кто подтасовал документы. Нет, если вы хотите в Нечаянное, это подтасовка документов. В минулом году, в липні-серпні, мы проводили опитування, проводили анкетування по об'єднанню із селами Нечаяно, Кимовка, Березанка. Було три пропозиції. По підсумкам порахування більшістю населення було залишитися в Березанському районі. Розділилися голоси. В районі залишилися, я сказав. Ви слухайте мене, потім, ми вам дамо слово. 90% було за Нечаянне. Ми вам дамо слово. Ви врете людям. Врете людям. Сільський голова Данилівки намагався вгамувати людей. Запевняв, що цього разу вислухають усі пропозиції та врахують думки усіх селян. Сьогодні ми зібралися для обговорення. Послухати претендентів. Пропозиціонери, як я сказав, що вони скажуть, задасте їм питання, вони вам дадуть відповідь, ви зробите висновки. Після цього депутати наші Данилівської сільської ради обійдуть всіх подворно і візьмуть підписи. І кожен висловить своє бажання, хто куди хоче.
Нічаєна, Нічаєна. Березанка, Березанка. До обурених данилівчан приїхали і голова Березанської селищної ради, і голова Нічаїнської об'єднаної громади. Обидва намагалися переконати, що саме з ними Данилівка буде процвітати. Березанська громада, Березанка, де яку я представляю, вам пропонує приєднатися до нас добровільно. Що, виходить, це об'єднання добровільне нам дає? Воно нам, виходить, з вами, може ви читали, не читали таку книжечку, там чітко описується, які привілегії фінансової децентралізації нам дає це об'єднання. По-перше, значить, ПДФО знаходиться, ну, до вас підуть, допустимо, все є, 60% податку на доходи фізичних осіб, 25% екологічного податку, 5% акцизу, 100% єдиного податку, 100% податку на прибуток і 100% податку на майно. Ми, як Березанська селищна рада, порахували, що наші, якщо ви будете приєднатися до нас, опять-таки, якщо, то всі ваші, виходить, ваш доход увеличиться в 2,5 рази. На сьогоднішній день ми є територіальною громадою вже, це Нічаїнська сільська рада і Комсомольська сільська рада. Тобто, то, що казав селищний голова, да, справедливо, ми отримали ці доходи подоходно, всього ми ці вже отримали. Тобто, бюджет наш увеличився во много раз. Ну, скільки раз? Во много раз, ну, якщо сукупний бюджет взяти з дотації з державної, 20 мільйонів 500 тисяч. Бюджет нашої громади зараз складає. Та перетягнути людей на свій бік виявилось не так вже й просто. Селянам набридло так жити, хочуть порядку на своїй землі. Скажіть мені, будь ласка, будуть ли у нас зимою розчищені дороги? І не буде ли приходити за нашим водителем школьного автобуса вставати 2 часа ночі? Тому що наш председатель на це не способен був організувати це. І йти чистити горку, щоб дітей повезти в школу. Є ли у вас можливість заботиться об этой горке, вообще о дороге на Нечаянное. Есть ли у вас техника какая-то? Потому что в Березанке, он нам говорил, нам трактор никто не приводит. Может быть, вы ближе, и у вас есть техника? Було в цьому году, це не секретно для кого, наша техніка справилась раніше. Голова адміністрації Сережа Сергій Іванович Танасов позвонив і просив: Поль, якщо можеш, допоможи. Це позвонив мені потім Семенович, правильно знаєш? Да, я направив свою одиницю техніки, ми помогли. І Семенович дав себе. Да, Семенович заправив. Побачивши, що люди вагаються, голова Березанської селищної ради дістає найкращі козирі. Та люди все одно налаштовані скептично. Вопрос добровільний. Але ви не подумайте, що, є Нічаїна, що є Березанка, що вам дасть Нічаїна, що вам дасть Березанка. І добровільно подумати головою, а не спорити сьогодні і кричати. Тому що завтра ви підете до Нічаїна, я думаю, я нічого хочу не маю. Але подумайте, є там больниця раз, є там структура два, буде ли вам там хорошо, три. Все. И что вы пропонуете? Вы знаете, ну такая, как Березанки больница, вот то хочешь помереть, точно езжать сразу. Зачем нам ехать в Березанку? Вы подумайте, каждая справка, каждое село Нечаянное 5 километров. Оця близькість чи не головний аргумент на користь Нечаяного? Адже якщо подивитись на карту, побачимо, ось Данилівка. Зараз вона знаходиться у Березанському районі, але на самісінькому кордоні з Миколаївським районом. Тож до райцентру Березанки з Данилівки їхати майже 30 кілометрів, а до Нечаяного, хоча це вже й інший Миколаївський район, усього 8. Саме в Нечаяне мешканці Данилівки часто густо їздять і на ринок, і у магазини, селяни разом проводять свята, тож попри межі району їх багато чого об'єднує. До того ж, у березні цього року Верховна Рада дозволила без будь-яких перешкод створювати об'єднані територіальні громади сільським радам, що належать до різних районів. Якщо є доцільне з точки зору економічно, з точки зору міграції трудової сили, з точки зору ментальне, з точки зору етнічне, з точки зору національне. Все ж таки перейти за межі району на сусідній район, закон це дозволяє. Дуже схожа ситуація склалася ще в одному селі – в Калинівці. Це теж у Березанському районі і теж на межі з Миколаївським. І влада теж агітує за Березанку. Мовляв, так історично склалося, що це центр їхнього району, тут усі служби і документи, і перехід до громади в іншому районі може мати чимало проблем і клопоту. В селі навіть провели опитування, і за ним більшість нібито проголосувало за Березанку, та люди кажуть, їх вели в оману і просто не дали вибору.
Нечаянська громада покликала до себе Калинівку ще рік тому. Але тоді опитування показали, що люди проти. До того ж, на той час ще не було закону, який би дозволяв створювати громади селам з різних районів. Процедура така існувала, але вона була дуже клопітка і потребувала рішення Верховної Ради по кожному такому окремому випадку. Тож, як то кажуть, поговорили і забули. А рік потому, 27 березня вже цього року, Березанська селищна рада запропонувала Калинівській громаді об'єднатися з ними. І 30 березня Калинівський сільський голова видав розпорядження про проведення з 10 по 20 квітня опитування з цього приводу усіх мешканців села. Було складено опитувальний лист, депутатам роздані опитувальні листи, і з 10 по 20 квітня депутати пройшли по селу. Проходили? Так. Да. Проходили. Всім було все відомо, що там робиться, нічого там скритного не було, так? Після опитування людям оголосили, що більшість, 220 чоловік, погодились об'єднатися з Березанкою, і тільки 87 проти. Та в той самий час, коли депутати вже почали готувати проєкт рішення на сесію сільської ради, до них надійшла ще одна пропозиція. Тепер вже знову від Нечаянської об'єднаної громади. Коли калинівці про це дізналися, обурились. Кажуть, їх позбавили вибору. І якби вони знали, що можуть обирати між Березанкою і Нечаяним, обрали б останнє. Скільки год відноситься до Березани? Через децентралізацію ледь не пересварилися усі селяни. Ребята, ви самі собі противоречите. Самі собі. Тому що сиди проти Березанки, значить ти їх треба проти. Ну людям останні поставили за. Вони ходить сказати, за Нечаяну не заранимаємо. Ну як це не вибора нема? Тут десь приходить, де не казав, що нема вибору. Так подожди, а якщо прийшов? Или як це казав? Ті, що раніше підписалися, у мене 8 чоловік сільського совєта. Хто їх вибирав? У мене ті, хто вибирали. Ті, хто проголосували за Нечаяну. Вітя, ти мене зараз чуєш. Аби висловити свої думки, зібрали свій сільський майдан. До них приїхали очільники обох громад, що кличуть до себе, районні депутати та голова Березанської райдержадміністрації Сергій Танасов. Вийшов до селяни їхній сільський голова Олександр Поворозник. Та люди його не чують. Крім обурення, іншої реакції немає. Ви мене знаєте вже не перший рік. Працюю я у вас вже другу каденцію. І ще нікого я в селі ніяк не наказав. Тому, коли збираються... Ви просто скажіть, що ви зробили коли... за ці дані. Нічого не треба. І все, більше нам нічого не треба, ми знаємо. Заспокоїти і примирити селян намагається голова району. Та роздратовані люди і його перебивають. У нас коли закінчиться ось ця махновщина? Или вы будете делать все по закону и потом не будете говорить, что что-то сделано не так? А и голова сельради робит по закону. Насколько я знаю, какие у вас были результаты по опитыванию, что депутаты принесли? 220 за Березанку, 80 против. Здесь сейчас 70. Викторович, это самая натуральная брехня. Это самая натуральная брехня. Мы так не согласны. А где, Николай, вот депутаты сейчас... Николай Иванович, вы ходили до людей? Ви ходили до людей? А чого ви не кажуть, що це брехня? Ви проти, і Нечаяний рушить за. Зачем Нечаяний все? Селяни кажуть, їх навіть не поінформували в повній мірі про те, що саме їм дасть це об'єднання з тою чи іншою громадою. По-перше, наша сільська рада не провела з громадянами відповідну роз'яснювальну роботу по цьому поводу. Ніхто, коли ми в прошлому році тут збиралися, ніхто не знав, що воно таке, з чим його їдять, який зміст цих об'єднань. На обманій основі доносили людям які відомості. Коли ви не підете у район, закриють, підете в Нечаяну, закриють сільський совєт і будете за довідками, ну, за справками, всякими документами, невідомо куди звертатися. В общем, все це обманним путем йшло. Людям нічого не оставалося, не знайдете ні де пенсію вам начислять, ні справок і тому подобне. Тому люди вже отако з переляку там ставили, що хотіли. Тож цього разу хотіли почути голів обох громад.
Першим виступив березанський селищний голова. Як і в Данилівці, наполягав на тому, що в Березанці розвинена інфраструктура і об'єднання дасть їм більше грошей. Согласно цього закону про децентралізацію, ваш бюджет увеличується, дає, додає вам держава. Держава дає ПДФО, дає екологічний збір, дає 100% акцизного збору, дає всього остального. Я почну вам із самих азов. Так? Ісходя із цього, ваш бюджет, який у вас там є, 2 мільйони чи там мільйон, я не знаю, який у вас, вона увеличується 2-3 рази. Це раз. Це чого ми пропонуємо. Та, друге, тому що Березанка є центр. У Березанки є школи, в Березанки є больниці, у Березанки є казначейство, у Березанки є автодори. Я про це говорю. Ми зараз з вами розмовляємо, що ми це робимо. Так, у нас є інфраструктура, і ми, як громада, як Березанка, бачимо у вас в своїй сім'ї. Таничанський голова переконує, з ними калинівці буде не гірше. Валерій сказав, що у нас розвита інфраструктура. Валерій, ну я трошки можу поспорити. Я казав Данілові, кажу тут. Чого скажи? Я зараз кажу. Ви сказали, що у нас нема лікарні. У мене є довідка з лікарні, де я навів приклад, що за 16 рік 72 особи у нас були в амбулаторії. Це з Даніловської і з Кимовської сільської ради. З них 4 лежало на стаціонарному відділенні. Да. До 10-го року цього не було. На сьогоднішній день у нас є фахівець, молодий стоматолог, який за 2016 рік, я дуже вдячний цьому кажу, що до нас не тільки їздить Кимовка і Даніловка, а їздить Красна і Березанка. Для чого зроблено об'єднання громад? Для того, щоб сильні громади тягнулись слабкіше. Я прав? Прав. І коли ми приєдналися до нас Комсомольська, в нас слабіше за Нечаєна. І їхніх отих 1,5 мільйона їм зараз не хватило, ми додали свої кошти. З одної сторони це правильно, з другої сторони, ну, ми вже одна громада стали, одна сім'я. Ми друг другу повинні допомагати. Люди у розпачі. З одного боку звичний центр району, з іншого – майже сусіднє село. До Березанки 20 кілометрів, до Нечаєного усього 7. Їх багато чого об'єднує – родинні і дружні зв'язки. Половина нечаянських дітей возять до Калинівського дитячого садочка. Але чи буде для них таке об'єднання кращим, думки розійшлися. Дехто вважає, що така битва громад – взагалі лише спроба за рахунок їхнього села покращити свої бюджети. Адже Калинівка займає 4-те місце в районі по податковим надходженням. Якщо ви самі чисто по-людськи розумієте, якщо в мене є гроші і у вас гроші, ми об'єдналися, то ми вже в нас є змога щось робити на ці гроші, правильно? А коли буде так, що ми підемо в район, грошей немає, ми, чого вони за нас б'ються? Тому що їм не ми, не люди потрібні, а потрібні наші гроші. Їм треба, щоб у чиновниках там були робочі місця, сохранилися, а ми тут ніхто. Тому вони за нами б'ються. Коли дано вибір, дайте нам зробити вибір на правді, на чесній основі. Та вправду тут не дуже вірять. Безсмислено. Люди, хоч і всі голосують присоєднитися до Нечаєна, тут, як то кажуть, начальство, як воно рішить, все одно так і буде. Так що наші голоса, просто ну, поговоріть. Вам легше від того, що поговорили, і хорошо. Отак таке рішення. Тут все, ну все, як говорить, схвачено. На сходці пропонують провести нове опитування і врахувати пропозицію Нечаянської громади. Та це зібрання не мало офіційного статусу, тож і рішення ніякого не прийняли. З цих історій стало зрозуміло, що багато хто з селян взагалі не дуже добре розуміє, що треба робити, аби створити об'єднану територіальну громаду чи приєднатися до вже існуючої. Чи вирішує все тільки сільський голова, чи можуть самі громадяни ініціювати таке об'єднання? І як вивчати думку громади, аби все було законно і об'єктивно? Відповіді на всі ці питання ми шукали у Законі України про добровільне об'єднання територіальних громад і у порадах експертів. Згідно Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, ініціювати створення ОТГ можуть або сільський, селищний чи міський голова, або третина місцевого депутатського корпусу. Це може бути також і орган самоорганізації населення, чи власно громада. Це означає, що мешканці будь-якого села можуть висловити своє бажання створити об'єднану громаду з іншим населеним пунктом. Головна умова, щоб вони межували між собою. В цьому процесі держава враховує думку громад, і це вкрай важливо. Громади є партнерами,
м'яч, по суті, на полі громад, на полі людей. І це вперше в історії, коли держава добровільно віддає владу, по суті. Да, і це просто унікальний випадок взагалі в державотворенні. Європейському державотворенні. Після того, як ініціатива надійшла до сільського, селищного або міського голови, він має протягом 30 днів забезпечити проведення громадського обговорення цієї пропозиції. У якому вигляді відбуватиметься це обговорення, визначає місцева рада. Це може бути або анкетування, або загальні збори громадян, або побудинкове опитування мешканців. Після закінчення обговорення і підрахунку голосів депутати відповідної ради на сесії приймають рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. В даному випадку можна розглянути будь-які ініціативи, якщо вони виходять з різних суб'єктів і проводиться громадське обговорення за одну ініціативу, за іншу ініціативу. І відповідно, це питання в обов'язковому порядку має бути розглянуте на представницькому органі цієї громади. І прийнято остаточне рішення саме депутата з урахуванням думки громадськості. Дуже бажано з урахуванням думки громадськості. Така процедура проходить в усіх населених пунктах, які хочуть об'єднатися. Після цього створюється спільна робоча група, яка і розробляє спільний для усіх проект рішення про об'єднання. Його теж виносять на громадське обговорення, а потім цей документ розглядають в обласній державній адміністрації. І якщо дають висновок, що все зроблено правильно і не суперечить законодавству, сесії усіх громад, що об'єднуються, можуть приймати остаточне рішення про створення нової територіальної одиниці – об'єднаної громади. В будь-якому разі до компетенції держави входить територіальна організація влади, адміністративно-територіальний устрій і розвиток місцевого самоврядування. Це компетенція держави. Закликаючи свої громади до об'єднання з Березанкою, і Данилівські, і Калинівські сільські голови іноді згадували перспективний план, за яким їхні громади мають об'єднатися саме з районним центром. Проте експерти зазначають, цей план лише рекомендація з боку держави, але не догма. І основним залишається саме принцип добровільності. Держава запропонувала своє бачення спроможних територіальних громад у вигляді перспективного плану. Звісно, був залишається процес добровільності, і де сама добровільність є визначальним принципом. Якщо ми поглянемо закон про добровільне об'єднання територіальних громад, то другим принципом, за яким діє закон, і цей механізм добровільного об'єднання, перше – законність і дотримання Конституції, а друге – це добровільність. Люди в громадах вимагають лише одного, аби їх почули і їхню думку врахували. Тож після скандалів у Данилівці провели нове опитування. 219 селян висловились за приєднання до Нечаянської громади, 153 – за Березанку. Люди своє слово скажуть, ми дотримуємося всіх цих процедур проведення об'єднання. І що скаже послово, підведемо підсумки і скажемо своє слово. Але ніяких подальших рішень з боку сільських депутатів поки що немає. А от у Калинівці спочатку вирішили відмовити обом ініціаторам і дати собі час на роздуми. Втім, вже за кілька днів без телекамери гостей з району місцеві депутати провели сесію і попри усі протести селян прийняли рішення створити громаду з Березанкою. Опитування щодо приєднання до Нечайного навіть не призначили. Голова Калинівської сільської ради пояснює це тим, що пропозиція від Нечаянської ОТГ була неправильно оформлена. У нас обговорення почалось 10 квітня. З Нечайної прийшли пропозиція 15 квітня. Крім того, Нечаянський сільський голова, я йому говорив, ось документи я збираю, ось їхня пропозиція. Вони... Кімівському сільському голові це вже рішення неправильне, бо Калинівському сільському голові, Кімівська сільська рада, вони знову об'єднують. Хоча у Нечайному вже створена громада, так? Об'єднана громада. По закону, вони можуть нас тільки приєднати, так? А вони нам дають об'єднують. Своєї прихильності до Березанки сільський голова навіть не приховує. Моє бачення, якщо особисто моє бачення, я бачу нашу громаду, сільську раду, в Березанській об'єднаній територіальній громаді. Чому? Перший закон говорить нам про те, що об'єднання повинно, центром повинно бути те село, яке склалося історично, яке має розвинену інфраструктуру, економічно. Історично ми все життя в Березанському районі. Всі наші документи, служби, все там. І сьогодні
Я так не бачу, якщо ми об'єднаємося з Березанською, не буде оцього такого болезненного розриву. Чи законні ці рішення, перш ніж нова громада буде утворена, перевірять в обласній державній адміністрації. Та можливо, якби мешканці Данилівки і Калинівки від початку знали, що і як має відбуватися, таких скандалів там би не було. Та добре вже те, що люди не залишаються осторонь і намагаються впливати на майбутнє своєї громади. Адже врешті-решт саме на це і спрямована децентралізація. Повернути українцям відчуття господаря на своїй землі і відповідальності за своє життя, життя своїх дітей і усієї громади.